дуже приємно представити вам свою доповідь про роботу Черкаської агенції регіонального розвитку. Зразу хочу сказати, що моя доповідь буде складатись, мабуть, з двох частин. Це результати, мабуть, 17-го року і вже таке нове бачення, куди ми рухаємося у 18-му році. Ну, всі ви знаєте, передумови створення агенції регіонального розвитку, всі ви знаєте, що це саме прописано в законі про засади державної регіональної політики. Ну і також це була наша проєктна ідея в плані реалізації 15-17 року. Що дуже таким величезним плюсом нашої агенції є те, що тут є збалансовані інтереси. Тобто зверніть увагу на наших засновників. Це і Черкаська обласна адміністрація, і Черкаська обласна рада. Це і бізнес в особі Українського союзу промисловців і підприємців, і Українська бізнес-асоціація. І також є громадськість, це в особі Агенції підтримки підприємництва і інвестицій, і Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Причому є відповідні такі певні договори, де і громадськість, і по освіті там можуть відбуватися ротації. Ну і відповідно десь орієнтовно у нас по дві особи мають представництво у наглядовій раді. Це наша команда минулорічна, зараз відбувається таке певне переформатування, я потім зупинюсь на особливостях цього переформатування. Це достатньо така була класна фахова команда, зараз там відбуваються зміни. На сьогоднішній день, що ми маємо, це отримали офісну техніку від польських партнерів, порядка на 200 тисяч гривень. Зроблений дуже класний регіональний офіс підтримки експорту інвестицій, саме при агенції регіонального розвитку. Це теж такий достатньо іміджовий, важливий такий момент. Чому? Тому що оцей прозорий офіс, ви бачите, у верхній лівій частинці, це він знаходиться практично поряд з кабінетом голови обласної державної адміністрації. І це достатньо показує, відповідно, скажімо, теж такий прозорий, зрозумілий підхід голови ОДА по роботі, припустимо, чи то відповідно з інвесторами, чи то з експортерами, якщо потрібно. Результати 2017 року. Саме такий важливий момент, один з таких важливих моментів стратегічних, це вперше в Україні процес координували розробки плану реалізації стратегії на 18-20 роки нашого регіону, координувала вперше Агенція регіонального розвитку. Так. Вперше в Україні от теж величезний плюс, це те, що були кущові проведені навчання по проєктному менеджменту. Це було навчено порядка відповідно 120 учасників. Всі ці учасники потім навчилися, да, писати, якісно писати проєктні ідеї. Ну, і таким чином був достатньо якісний підхід до прийняття плану реалізації. Ну, я також дякую за допомогу нашому експерту Василю Кашевському, такий, який теж достатньо активно приймав участь і допомогу нам. Ну, і зрозуміло, що в цьому процесі ми теж врахували якраз достатньо активно громадськість, якраз цю помилку ми намагалися усунути, громадськість достатньо активно використовувалася в цьому процесі. Як результат, в грудні був прийнятий план реалізації стратегії Черкаської області на 18-20 роки. Також, що стосується стратегії розвитку малого і середнього підприємництва, і ініціатором і розробником цієї стратегії був департамент регіонального розвитку, агенція була достатньо теж активним виконавцем, співучасником, тобто фактично 20 проєктів з 30 проєктних ідей, да, були внесені в план реалізації саме агенцією. Це теж достатньо такий показує її активність. У 2018 році на фінансову підтримку Агенції регіонального розвитку в рамках програми закладено 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тобто це той основний ресурс, яким ми будемо намагатися підтримувати нашу Агенцію регіонального розвитку. Тим не менше, ми все-таки теж будемо ставити певні задачі, теж будемо просити про те, що вони повинні не зупинятися на цьому, вони повинні шукати інші джерела для свого утримання, для свого фінансування. Стратегія розвитку ОТГ. Теж маємо тут достатньо позитивний досвід. Вперше в Україні агенція супроводжує громади у формуванні стратегії розвитку. Тобто завдяки такому плідному партнерству і агенції, і Центру розвитку місцевого самоврядування, Черкащина єдина в Україні область, де стратегії розробляють 7 об'єднаним територіальним громадам. 3 вже оприлюднені, найближчим часом вони будуть винесені на сесії рад.
і дві до кінця лютого очікуємо, і дві допрацьовують, доробляють. Ну і на цьому моменті я ще раз зупинюсь і зазначу, що от в нашій області теж величезний плюс – це те, що є партнерство, є діалог, є зворотній зв'язок. Ми зустрічаємося, агенції, департамент, асоціація міст, центр розвитку місцевого самоврядування. І ми постійно ми координуємо свою діяльність. Виїзди в об'єднані, ми навіть спланували там які певні виїзди на 3 місяці. Ми спланували. То ще там спільний проект, я потім ще на ньому зупинюсь. Тобто, оце дуже важливий фактор, коли є діалог, є відповідно, ми чуємо один одного, ми координуємо. Це супер важливий момент. Якщо цього нема, ну дуже буде складно відповідно, щоб агенція працювала ефективно. Навчання проєктному менеджменту. Тут теж достатньо є серйозний результат. 17 тренінгів було проведено в цілому. Більше 300 осіб були на цих тренінгах. Тема – це стратегування, проєктний менеджмент. Ну і дуже багато, безумовно, здійснювалося уже індивідуальних консультацій. Тобто, якщо ми говоримо, це порядка консультацій здійснювалося 20 проєктів по ДФРР. Мова йде там про проєкти на суму 20 мільйонів. Тясминський каньйон, який ми вчора згадували, який ми теж, теж показують класно, коли є відповідно співпраця, співробітництво, коли ми писали разом. Департамент писав цей проєкт, писали представник центру розвитку місцевого самоврядування і писав фахівець, проєктний менеджер агенції. Ну і як наслідок, можна сказати так умовно, непоганий проєкт вийшов, це по Тясминському каньйону. Теж очікуємо найближчим часом результати по секторальній підтримці ЄС. І теж малі міста, великі враження, по Тельному теж там цікавий проєкт, теж здійснювали консультації. Досить серйозна робота проводилася теж по енергомоніторингу. Відібрано 7 розробників програмного забезпечення, котрі готові надавати програму і навчати користувачів. І тут теж очікуємо таку певні, маємо надію на економію до 10-20% від прозорого обліку, уникнення затрат і крадіжок. Але тут ще теж по енергомоніторингу достатньо ще великий, відповідно, шмат роботи ще маємо виконати. Так. Інвестиції в енергомодернізацію, це теж по цьому напрямку. Ну, орієнтовно ми десь змінили завдяки роботі проєктного менеджера агенції, були відповідно залучені інвестиції десь порядка на 6 мільйонів гривень. Тобто це заміна відповідно різного роду енергозатратного устаткування на більш економне і альтернативні види палива. Ну, за попередню оцінку це порядка 6 мільйонів. Школа енергоменеджменту, у нас відповідно наш відповідно проєктний менеджер, сертифікований тренер у команді агенції. Учасників тренінгу було близько 200 осіб, в тому числі і представники всі ОТГ ми охопили. Закладено проєкти з енергомодернізації в обласну стратегію, в стратегію розвитку 4 ОТГ, відповідні проєктні ідеї також закладені. Так, ну і за ці цифри я вже говорив, тобто певні інвестиції і певна економія вже по першому року ми маємо. Так. Так, що стосується супроводу експортерів. 8 виробників на сьогоднішній день за минулий рік звернулися за послугами. Агенція регіонального розвитку забезпечила 6 ділових візитів іноземних замовників Черкаси. 2 контракти на етапі вже підписання. От уже маємо попередню інформацію, що ці контракти підписані. Це саме виробники меблів уклали договори із відповідно з німецькими партнерами. Тобто теж достатньо такий позитивний момент. Так. Що стосується школи, в рамках такого напрямку, як школа експортера, теж було у нас тут відповідно 3 тренінги проведено. Це є експорт скул від Укрпошти, 27 учасників цього тренінгу було. Одноденний тренінг був по експорт промоушен офіс, 37 учасників. Ну і по тижневий візит експортера по підвищенню кваліфікації, який потім вилився в ці контракти в Німеччину. Так, супровід інвесторів. Організовані теж ділові зустрічі для 2 іноземних інвесторів. Це завод пінопластових виробів, рішення прийнято. Ну і завод по виробництву електрообладнання для автомобілів. Тут в процесі маємо попередню інформацію, що зупинилися на іншій області, але очікуємо остаточного рішення відповідно.
Школа сільського підприємництва теж цікавий такий проєкт був зроблений за участю наших таких достатньо серйозних партнерів. Це компанія «Укравіт». За їхньої підтримки проведені ряд заходів, охоплено 9 сіл, і на тренінгах було задіяно 86 учасників. Саме яка була ціль основна – мотивувати селян до розвитку власної справи, навіть без зазначених відповідно таких серйозних земельних наділів. Школа підприємництва, я вже трошечки вчора говорив, тобто вже очікуємо 19 березня, що стартує, це перша школа, група вже практично сформована, це порядка, скажімо, 30 осіб, а вартість участі це 1 тисяча, сам тренінг відбувається там протягом 9 днів, ну і теж агенція регіонального розвитку здійснює таку координацію процесу в області теж на платній основі. Ну і тут у нас теж достатньо такий серйозний партнер, знову ж таки, от, я буду сьогодні постійно повторювати це слово, тому що, що таке партнерство? Це синергія, це та додаткова енергія, яка, ну, коли 2 плюс 2, це вже не 2, це вже 3 і 4, іноді більше. Тому теж у нас тут серйозний партнер, це фонд Василя Хмельницького, який фонд. І на 18 рік теж плануємо, що ми таких шкіл, якщо з першим пілотом все буде добре, ми проведемо порядка 3-4 їх. Ну і фінансування в рамках стратегії розвитку малого і середнього підприємства, теж ця проєктна ідея передбачена в нашому плані реалізації стратегії по малому і середньому підприємству. Якщо ми говоримо за ті ресурси, які ми залучили, або умовні фінансові результати, то що ми маємо? Від бізнесу на протязі, це, ну, це не чистий 17 рік, це все-таки от на протязі трошечки більшого періоду. Значить, це бізнес, від бізнесу ми залучили 825 тисяч, від обласного бюджету це 500 тисяч, але звертаю вашу увагу, що з цих 500 тисяч, 300 тисяч ми все-таки використали на прозорий офіс підтримки інвестицій і експорту. Тобто вони начебто агенції пішли, да, але от це були все-таки, так умовно кажучи, інвестиції такі в основні засоби, можна сказати. Ну і в цілому, це ви бачите, 1 мільйон 325 тисяч. Який загальний, от підсумовуючи роботу відповідно 17-го року, який можна дійсно такий загальний висновок зробити, що за рік вдалося достатньо багато. Сформувати таку дієву команду, досягти певних результатів. Ця команда вона була така здатна реалізовувати унікальні для України завдання, доводити проекти до результату. Ну, єдиний, да, мінус – це те, що не вдалося, можливо, ще досягти певної стійкості, вийти на ті, відповідно, скажімо, найкращі, да, найкращі якісь, відповідно, скажімо, результати до тих умов, які складалися. Ну, щодо таких певних невдач, помилок, зразу. То дійсно не вистачає, все-таки не вистачає недостатня кількість кваліфікованих кадрів. Я потім, коли і буду ще, можливо, давати відповіді на питання, скажу, що при тому при всьому, що були різні менеджери, тобто там стратегування, підприємництво і, припустимо, енергоменеджмент. Так? І все одно кожен відповідно проєктний менеджер, так? Кожен, він так чи інакше по-різному працював. Хтось більш активно, хтось давав кращий результат, хтось давав теж активно працював, але такий середній результат. Хтось все-таки відверто не допрацьовував. Да? Тобто це теж, відповідно, скажімо, можна це, про це говорити. Відсутність стійкого фінансування, тобто ми розуміємо, я думаю, теж тут багато буде питань ще. Відсутність спільного бачення керівників і засновників, чим вони повинні займатися. Теж, я думаю, стандартне питання, яке ми вже вчора починали обговорювати, що то агенція регіонального розвитку конкурент економічних служб чи ні. В нашому випадку це точно ні, тому що те, про що я говорив, що у нас є нормальний діалог, нормальний, відповідно, зворотний зв'язок. В нашому випадку ні, можливо, відповідно, хтось бачить це по-іншому. Нерозуміння всіх, навіщо потрібна агенція. Тобто, як правило, відповідно, ці питання звучать від кого? Від депутатів, там, обласної ради дуже часто, відповідно, чим ви займаєтесь і так далі. Ну, знову ж таки, і дуже часто, відповідно, всі хочуть швидких результатів. На жаль, не завжди, відповідно, дається, це вдається. Але тут теж, відповідно, такий лайфхак, треба все-таки мати певний запас коротких результатів для того, щоб показувати оці короткі перемоги, короткі результати. Зрозуміло, не все вдається, не дуже, це достатньо складно ці швидкі результати отримати. Але треба, відповідно, скажімо,
ставте задачі перед своїми майбутніми керівниками агенції, це те, щоб вони мали все-таки цей запас коротких перемог, які можна показати. І так, ну і переходжу до нашої другої частини доповіді. Тобто це, як я вже сказав, на сьогоднішній день відбувається певне переформатування у агенції, так, відбувається зміна. Тобто на сьогоднішній день такий підхід, що у нас є керівник агенції, є заступник, є відповідно бухгалтер, всі інші будуть працювати за договор, як фізичні особи, підприємці і так далі. І тут теж важливий такий момент, що вже задавали ви питання, відбулася на зміна керівника, відбулася зміна керівника агенції, але тим не менше хочу зазначити, що попередній керівник, він молодець в тому плані, на тому етапі, в таких умовах він був найкращий, ті задачі, які йому потрібно було робити. Так? Але ми розуміємо, що там дійсно це було дуже багато, треба навчатися, треба було отримувати досвід, набивати ці шишки, ми прекрасно розуміємо, що це нормально, закономірно, якщо це ніхто не робив, безумовно, будуть помилки, будуть це. І зрозуміло, що і це і така його карма, прийняти на себе оці, мабуть, ці всі помилки, відповідно, дещо на себе і так далі. Але ми не стоїмо на місці, змінюються умови, змінюються, відповідно, скажімо, завдання, і тому в залежності від цього і відбувається це переформатування. Тому що зараз я якраз продовжу і скажу, чому ви зрозумієте, чому ці відбулися зміни. Давайте почнемо з того, що з чим заходить агенція в 2018 рік, от зверніть увагу, це з двома, ви бачили їх, прекрасними обладнаними офісами, да, які там в оренді, але тим не менше, да, це ті, які вони безпосередньо використовують. Один прозорий, як я вже сказав, ну, і один центр підвищення кваліфікації, де вони можуть там спокійно прийняти відповідно там на консультації, поспілкуватись, попрацювати над написанням проєкту, заявки там грантової і так далі. Ноутбуки, мультимедійна техніка, тобто це вже в них все є. Як уже я сказав, це бюджетне фінансування по програмі розвитку малого і середнього підприємництва. Мають малий грант, вони зараз його завершують, отримують там порядка 27 тисяч на розробку регіональної програми розвитку туризму на період до 2020 року. Є в них грант на організаційний розвиток агенції від ІСАР «Єднання», теж який вони зараз вже практично використали активно, їм допомогли. І якраз оця друга частинка – це таке стратегічне напрацювання, і та стратегія – це от результат цього гранту, тому що вони дають кошти, але вони дають тренери, які дуже класно провели їм стратегічну сесію, яка потім переросла в стратегію. І на сьогоднішній день ця стратегія вже завершена, і вона найближчим часом буде презентуватись на наглядову раду. Тобто наша агенція регіонального розвитку, ще раз підкреслю, вже має чітку стратегію на наступний рік. Тобто стратегічний документ, який достатньо чітко виписує ці відповідно ці моменти. Ну і де зараз, по стратегії я трошечки далі ще зупинюсь, де зараз агенція регіонального розвитку наша знаходиться? Тобто зробили стратегію розвитку Черкаської області на період до 2023 року і план її реалізації. Приступили до втілення одного з ТЗ по плану реалізації стратегії розвитку області на період 2018-2020 року у партнерстві з департаментом, з центром, з Асоціацією міст України, з центром підвищення кваліфікації. Ну, пригадуйте, я вчора говорив, і ми розуміємо теж, пан Юрій Третяк зазначав, що дуже важливе питання співробітництва, це якраз той наш спільний проєкт, який ми хочемо реалізувати, і завдання достатньо амбітні у нас. Тобто це порядка 20 договорів співробітництва на цей рік, і за 3 роки це порядка 80 договорів за 3 роки співробітництва. Ну і зрозуміло, що не головне, мабуть, кількість, да, головне, щоб ще й ці договори співробітництва були якісні. Да? І тут, я думаю, що наша командна робота, маємо надію, що дасть свої результати. Ну і сформований перший пакет послуг за цілею розвиток територіальних громад, серед яких є і платні. Ну і тут, дякуючи Олександру Дудки, да, недавно відбулася така відповідно важлива конференція, хто з нею відповідно знайомився, я теж достатньо думаю, продуктивне останнє було відповідно засідання. Так.
І якщо ми подивимося, які результати, от те, що ми говоримо, короткий, відповідно, якщо коротка вижимка і стратегії розвитку, тобто як вона, яка місія, яка стратегічні цілі, які бачення, зверніть увагу. Ну, мабуть, трошечки прийдеться зупинитись, да, щоб краще зрозуміти проблематику. Місія, генеруємо проривні господарські рішення, які створюють додану вартість на нову якість життя населення Черкащини. Стратегічні цілі, зверніть увагу, регіональний розвиток, розвиток територіальних громад, підтримка розвитку малого і середнього бізнесу, організаційний розвиток установи. Ну і бачення, зверніть увагу, теж важливий аспект. Черкаська агенція регіонального розвитку – стабільна, ефективна, функціонуюча установа, координатор та ініціатор об'єднання зусиль інституцій, які представляють громаду, бізнес, владу для формування системних змін в регіоні, розробляє, впроваджує проривні господарські рішення, спрямовані як на економічний розвиток, так і добробут населення Черкаської області, так і України в цілому. Ну і безумовно, ми чітко зрозуміли, що і, зокрема, це не ми зрозуміли, а більше от новий керівник відповідної агенції зрозумів, що да, дійсно треба орієнтуватися, мати чітку стратегію, мати відповідно, скажімо, пакет відповідно, скажімо, платних послуг. Щодо платності послуг, там є певні питання, ми теж на них відповідно, я думаю, що обговоримо. Але тим не менше, чим обумовлено те, що все-таки агенція повинна надавати такі платні послуги. Це широке поле діяльності агенції, велика кількість зовнішніх проєктів середньострокової, довгострокової перспективи, велике очікування засновників і все ж таки бракує фінансування, тобто для охоплення всіх напрямків діяльності. Тому що ми розуміємо, що з одного боку, да, ми хочемо, щоб агенція наша відповідно достатньо широкий спектр відповідно надавала послуг і закривала значні такі позиції, ті, які не закриває саме департамент. Да? Чому ще важливо, щоб ця інституція, да, цей інструмент був в кожній ОДА? Тому що є речі, які ну, безумовно департамент не може закривати. Ну а якщо знову ж таки чітко розподіляти поле відповідно відповідальності, мати відповідно цей взаємозв'язок, то результат буде достатньо позитивним. Ну і зазнали зміни, як я вже сказав, в команді. Попит перевищує пропозиції в регіоні за тими напрямками, за якими вже сформували пакети послуг. Так от підходимо до того, чому відбулися зміни. Чому відбулися зміни, чому у нас відбулися зміни керівництва агенції? Ну що зараз треба вже працювати трошечки по-іншому. Тобто треба працювати над проектами, над стратегіями, писати проектні заявки, гранти і так далі. Це трошки вже інше відповідно, да? Організовувати відповідно, проводити тренінги, навчання. По багатьох, от як в випадку із співробітництвом, треба закривати інтелектуальну частину. Тобто трошечки вже змінилися, відповідно, треба більш, ну, тут достатньо багато, відповідно, такої кропіткої праці і проєктного менеджменту. Тому ні в якому разі ми з Іваном Подоляном, відповідно, наш попередній керівник, ми з ним підтримуємо контакти, співпрацюємо і так далі, але на даному етапі, да, все-таки ми бачимо, що, припустимо, проєктний менеджер Люба Рупова, яка виконувала дуже таку серйозну стратегічну роботу, на цьому етапі вона краще підійде для цієї роботи, яка буде у 2018 році. І саме тому Люба Рупова, вона і стала, відповідно, директором цієї. Тому, ну, щоб ви розуміли, це все закономірно, це все, відповідно, скажімо, для цього є нормальне, відповідно, підґрунтя і нормальний є діалог. Тому послуги, я, оскільки вже в нас відбулася така нарада, я не буду детально на них зупинятися, да, це пан може, Олександр Дудка потім може деталі розповісти по цій нараді. Там були оприлюднені, зокрема, такі напрямки послуг, це розробка стратегії розвитку громад, розробка проєктів розвитку громад і організація проведення тренінгів. Да. Чим от подобається, знову ж таки, мені подобається підхід нового керівника, що є оце чітке розуміння, да, чітка деталізація, як ці послуги повинні бути прописані. Є чітке розуміння кон'юнктури, що є в інших областях, скільки це повинно коштувати і так далі. Тобто це достатньо теж позитивний момент. Ну і ви бачите, да, тобто який підхід, що це за послуга, для кого, хто надає, які пакетні послуги, які умови, який попередній досвід, кому потрібні послуги, що вже надавалися, контакти, ну і так далі. Ну і тут я швидше пришвидшусь, там, відповідно тут, наприклад, по розробці стратегії стартовий пакет, базовий, повний. Так.
детально розписується. Ми допомогли агенції зробити такі буклети, які потім дуже красиво будуть ярко роздруковані. Вони складаються, кожному голові об'єднаної територіальної громади можна роздати. Такий же схожий підхід відповідно щодо послуг по підготовці проєктів регіонального розвитку. Ну, ще раз наголошую, що те, що є в нас позитив, те, що ми намагаємося уникнути, поки що в нас немає цієї конкуренції між центрами розвитку місцевого самоврядування і агенцій. Тому що, от, наприклад, те, що там з попередніх слайдів, вони розробляють, да, відібрали конкурс і надавали послуги по підготовці стратегії. Люба Ропало активно участвувала, да, як проєктний менеджер в цьому. Вона показала відповідно свої можливості, свій клас там і так далі. Ну, і ми розуміємо, що який наступний етап 2018 року, що знову буде оголошений конкурс, там, припустимо, на 6 стратегій. А в нас, да, 7 стратегій закриємо, 6 стратегій, у нас залишається 26 об'єднаних територіальних громад, і потім вони ще безумовно будуть додаватися. Ну, зрозуміло, що не зможе відповідно центр розвитку місцевого самоврядування закрити. Можливо, в деяких громадах не вистачає фахових спеціалістів, які могли робити ці стратегії. І їм простіше буде просто замовити по одному із пакетів, замовити відповідно таку послугу, як виготовлені стратегії. І це є нормально, це є добре, що є певний такий вибір. Так. Так. Тут я пришвидшуюсь, по тренінгах теж вона пропонує. Ну і в планах, от, звертаю вашу увагу, планується там супровід інвесторів, супровід теж розробити такі послуги, супровід експортних процесів, адміністрування конкурсів місцевого самоврядування. Ми зараз, до речі, з однією міською об'єднаної територіальної громади намагаємося вибудувати яку модель, що от є, припустимо, в них в плані реалізації стратегії або просто в їхній стратегії об'єднаної територіальної конкурс, і закладено на цей рік 100 тисяч. Знову ж таки, їм треба розробляти інтелектуальну частину, брати на себе ризики, ви тих відібрали, ну стандартно, да, ви тих відібрали, це своїм, це не своїм. Ми просто хочемо таку модель виробити, що цей конкурс 100 тисяч передають на адміністрування агенції, і вони працюють, закривають повністю інтелектуальну частину, організовують конкурс, адміністрування і так далі. Це буде теж відповідно класно і так далі. А міська рада, відповідно, знову ж таки, не маючи, можливо, ще фахівців, які зможуть закрити цю інтелектуальне питання, це теж достатньо от, той інструмент, да, де можуть агенції дуже класно попрацювати. Ну і знову ж таки, тут питання от кадрове. Тобто один із проєктних менеджерів у нас, відповідно, як працює за договором. Да? І от він займається, припустимо, там експортною діяльністю і так далі. Тобто треба зрозуміти ще й наступне, що от ви навчали, от ми, да, ми потратили певні кошти, тому що певний цих ми менеджерів навчали і так далі. Тепер ми теж повинні перед ними ставити задачу. От ти готовий здійснювати, припустимо, там по супроводу експортних операцій, от там проєктний менеджер, ти готовий працювати? Ми тебе навчали, ми тобі платили заробітну плату. Будь добрий, дай нам результат якийсь, хоч ти повинен давати результат. Ми вже, ну, вже маємо право відповідно тебе запитати. Якщо ти не даєш результату, да, ну, мабуть, ми або прощаємося, да, відповідно, скажімо, тому що певний кредит довіри, він вже використаний і так далі. Тобто тут з тими працівниками, які були проєктні менеджери, теж треба дуже уважно вже дивитися, тому що є рік, є результат, ми можемо чітко оцінити їхню роботу. Ми працюємо далі, ми змінюємо наше відношення, ми прощаємося, з кимось прийдеться попрощатися. Ну і проблемні питання, які це, зокрема, не моє бачення, це бачення нового керівника, це відповідно агенції, як вона бачить, це проблема конкуренція. Що повинна вона бути здорова, да? Там в питаннях щодо центру розвитку місцевого самоврядування від програми ЮЛІТ або частково спільне поле діяльності. Кажу, в нашому випадку тут поки що, да, все добре. Платна послуга, неприбутковий статус агенції. Теж достатньо серйозне питання на сьогоднішній день. Ну от буквально сьогодні я спілкувався з пані Любою, що вона говорить, що вони готують зараз лист на податкову і просять таки дати все таке роз'яснення. Тому що це буде правильно, от, що нам в залежності від того, що нам напише фіскальна служба, то в залежності від того ми будемо реагувати, да, щось або перелаштовувати, або змінювати і так далі. Тому що це теж відповідно, ну всі ви прекрасно розумієте, що це достатньо таке складне питання. Заплата штатним працівникам чи підряд. Ну, от я приклади навів, да, це вже тут результати роботи наших менеджерів. Є результат, буде обов'язково, відповідно, будуть кошти, буде обов'язково, відповідно, підряд, буде, відповідно, скажімо,
заключений договір, акт виконаних робіт, відповідно, і оплата. Кадрова спроможність – це, відповідно, це те, що розуміємо, тобто, да, це той такий певний ризик, що з одного боку ми десь напрацювали певні результати, з одного боку зараз відбувається переформатування, але вже з'являється велика кількість, відповідно, замовлень. І, тобто, чи кадрова спроможність, да, чи готові ми, агенція, да, зокрема, буде закривати ці питання. Безумовно, ці ризики є, і про них треба говорити. Я вам дякую за увагу. Дякую, пане Сергію. Справді дуже змістовна, ґрунтовна і глибока презентація. Дуже вам дякуємо, що ви торкнулися всіх цих і проблемних питань, і 17-й рік, 18-й. Колеги, я б не хотів перебирати на себе якусь роль тут, скажімо так, оцінювати це. Є можливість задати питання, які вас наболіли, от від, як на мене, успішної агенції, почути від одного з керівників департаменту регіонального розвитку, який, як я бачу сьогодні, це є проєктом департаменту. Що мені приємно, що ви ставитеся до цієї агенції не як до конкурента, да? От створили, хай вони там якось виходять в люди, а це ваш проєкт, який ви створили команду, яка вам допомагає робити вашу роботу. Це мені дуже імпонує, я вам дуже дякую за такий підхід, але, будь ласка, в кого є питання, коментарі, будь ласка. Пане Сергію, запитання таке, якщо можна. Ви згадували фонд Василя Хмельницького. Не могли би дещо детальніше розповісти, що там відбувається? Відбувається співпраця якась, да, так розумію, з фондом? Це не мій, чесно кажучи, не мій напрямок роботи, але якщо коротко, тобто в нас, да, дійсно, скажімо, Василь Хмельницький достатньо, ну, нормальний є діалог губернатор, ми будемо казати відверто, це губернатор і Василь Хмельницький, да, вони спілкуються. Ми запрошували, зокрема, Василя Хмельницького на наш форум, про який я вчора згадував, це, який у вересні відбувся. Там вони спілкувалися. Також наш губернатор відвідував дуже такий відомий захід економічний, це Київський економічний форум. Тому в них є, безумовно, є зворотній зв'язок, є діалог, є спілкування. Ми намагаємося донести ті якісь питання і проекти, да, які ми бачимо там відповідно йому. Він поки що нас відповідно чує і є нормальний, скажімо так, поки таке спілкування, діалог. Ну, це те, що я знаю. Все, що знав, сказав. Ні, ну чому? Просто результат роботи агенції, це в тому числі, це той предмет спілкування, так? Все, той спілкування, тому що керівництво області може сказати, що у нас є такий цікавий інструмент, де влада не може працювати, є поле для діяльності агенції. У нас є, ми працюємо, іноді набиваємо шишку, але ми працюємо, ми робимо відповідно, скажімо, цей напрямок. Ну, це агенція теж як, ну, як предмет для спілкування, як предмет для розмови. Я представляю Центр розвитку місцевого самоврядування Тернопільської області, є директором центру, і безперечно, що агенція з регіонального розвитку для нас дуже важлива. Я взагалі навіть не бачу такого, що ми конкуруємо. Поки що вона створена, ми зв'язків ще не налагодили таких ділових, але конкуренція вона теж повинна бути здоровою, і частина питань, вони безперечно будуть перекликатися з нашими завданнями. Я маю на увазі питання агенції. Але ми повинні так свою роботу сформувати спільно, щоб ці питання, якщо і пересікаються, то вони були як партнерські. Але частина речей є таких, які виключно ми займаємося, а є агенція. Ну, агенція більше, мені здається, навіть повинна займатися питаннями, як створювати сприятливі умови і залучати інвестиції, як формувати це середовище і так далі. І в кінцевому рахунку вона мала би заробляти сама гроші. І от перше питання – це чи вже агенція ваша почала заробляти гроші? Вона повинна бути самоокупаємою, так? Вона не прибуткова організація, але агенція з регіонального розвитку в містах Сполучених Штатів, чи там Західної Європи, вона відіграє величезну роль. І йдуть бізнес, іде не до влади, а йде, власне,
в агенцію. Через агенцію здійснюється дуже багато проєктів. От, тому що навіть сама слово «влада», воно в нас, в Україні, асоціюється, як ніби це атавізм колишнього корупційного середовища і так далі. І друге питання відразу в мене з'являється із того першого. Це ви говорили про те, що ваша агенція знаходиться безпосередньо поряд з кабінетом голови обласної державної адміністрації. Мені здається, що це може налякати інвестора, а не навпаки його привабити. Так. Добре, дивіться, що стосується першого питання, це більше питання конкуренції. Моя точка зору суб'єктивна, що обласна державна адміністрація якраз і повинна виступити тим таким певним арбітром правильним, да, не то, що можливо і заангажованим до певної міри, що розділити відповідно. З одного боку розділити ці інтереси, да, скоординувати, в разі, якщо і виникають, да, ми розуміємо, можуть і виникати конфлікти, швидко дуже їх прибрати оці гострі відповідні точки дотику і так далі. Тобто в даному випадку перший момент або перша відповідь те, що адміністрація повинна бути цим арбітром. Друге, що стосується відповідно, скажімо, фінансування. Із того фінансового результату, там був один слайд, який я вам показував, більшість, безумовно, поки що в минулому році, в 2017 році, це було більшість вливання, да? Вливання бізнесу, вливання, це чесно кажу, відверто, значить, вливання бізнесу і вливання, відповідно, скажімо, частково там з обласного бюджету. І то не так багато, тому що це ми потратили, відповідно, навіть якщо з 500 тисяч, да, я повторюсь, відповідно, 300 тисяч ми потратили на ці офіси там і так далі. Значить, тому... І да, частину послуг я зараз не готовий скільки, ну деяку відповідно, скажімо, відсоток, там відсотки, можливо, 20, ну зараз не готовий сказати, не буду. Да, вони заробили там невеличку частинку і так далі. Да, ставилась така ціль, відповідно, щоб вони вийшли на самоокупність. Ну, в принципі, ну, чесно, треба було сказати, це було складно. Вийти на самоокупність агенції на сьогоднішній день буде складно. Це ми повинні, ну чесно сказати, відверто. Ми не зможемо, відповідно, скажімо, навіть і по 18-му року ми не зможемо ще повністю без допомоги там так далі. І третє ваше питання, дивіться, можливо, ви там неуважно слухали, але я все-таки казав, що є два офіси. Все да. Записував, навіть не тільки є два офіси. Є один офіс промоції інвестицій, відповідно, скажімо так, і експорту, який поряд, відповідно, де можуть агенції попрацювати, де можемо ми навіть цей офіс там відповідно, де ми можемо відповідно прийняти якісь там інвестора, відповідно там експортера і так далі. Поряд. Але в них є ще один офіс, відповідно, скажімо, в центрі підвищення кваліфікації, те, що я казав, там вони спокійно працюють і так далі. Тому є альтернатива, у нас є вибір. Вони можуть там бути якийсь певний час, можуть бути там. Ну, проблема все. Немає. Будь ласка, ще в кого є питання? Будь ласка. Якщо можна, Ромашка, Віктор Подорожній, Сівенського театра, департамент регіонального розвитку. Дуже хороша ідея, це дуже добре, тому що в нас поки що агенція не запрацювала, зараз пізніше у нас дійсно там трошечки біда, є це агенція. А те все, що ми побачили, почули про роботу агенції, у нас в області є спеціально створений місці назад департамент регіонального розвитку. 70% цього всього робить департамент, мої люди, він отримується за заробітну плату, і 30% робить центр розвитку місцевого самоврядування тих питань, які по розвитку об'єднаних територіальних громад. Моє бачення, агенція регіонального розвитку, вона мала би трошечки іншим займатися. Мала би займатися залученням міжнародної технічної допомоги, написання проєктів потужних. А маленькі чи плани заходів чи стратегію розробляє департамент у уповноважених функціях. Ну і, наприклад, у нас в області перша стратегія написана не всі находа, а відповідні експерти і науковці університету. Ви допомагаєте розробляти стратегію ОТГ також департаменті? Ну, більшість центрів розвитку місцевого самоврядування стратегії і плани розвитку об'єднаної громади. Але цією своєю роботою, ну, 70% займається. Пане Сергію, ну, ситуація в Черкасі така сама, в Черкаській області, департамент теж регіонального розвитку. Може ви пропонуєте? Ну, безумовно, відповідь на ваше питання. Безумовно, ми всі займаємося регіональним розвитком. Це безумовно. Так? Ми всі займаємося спільною справою і так далі. Але є, відповідно, скажімо, все-таки певна специфіка, да? Де можуть закрити питання, скажімо так, департамент, да? Відповідно, скажімо, є. Але є речі, відповідно, скажімо, які не може департамент, там, в силу якихось певних особливостей, там, відповідно, юридичних, не може він закривати ці.
Це один момент. Другий момент, це теж відповідь. Це є інструмент допоміжний, це як такий, от, такий серйозний помічник, те, що я казав, це синергія, нам дає відповідно певний, скажімо, такий результат. Ну і друге, да, те, що ви сказали і так далі, ви ж так же і сказали, я сказав, що на 18-й рік ми так і бачимо. Все одно, перший етап, те, що я сказав, ми відпрацювали з тим керівником, з тими задачами, він їх чітко виконав і так далі. А цей етап, те, що ви говорите, да, ми теж бачимо, що проекти, проектні заявки, стратегії, оця робота. Так що тут я теж з вами по цій частині погоджуюсь, і ми вже так скоригували відповідну стратегію подальшої діяльності агенції. А що стосується приймання досвіду, ми обов'язково злочином, у нас трошки власне не хотів би сміття носити з хати, але поінформувати, тому що щоб іде питання діяльності агенції по областях, у нас на даному етапі вона ніби створена, але створена обласною радою, одноосібно, відповідним рішенням. Ми знаємо, так. А скажіть, будь ласка, до вас питання, пане Вікторе, а скільки от ваш департамент розробив проєктів регіонального розвитку на фінансування для донорів, на фінансування з ДФРРу, на якісь державні субвенції і дотації? От кількість проєктів і два таких, три найвизначніші, які? Ну, до прикладу, всі проєкти, які пишуться на ДФРР, обов'язкове залучення департаменту регіонального розвитку відбувається, і які подають структурні підрозділи чи районні адміністрації. Приємно відзначити, що в цьому році, на 18 рік, на ДФРР подалось проєктів від об'єднаних громад близько 30% із усіх. Ні, я говорю ваш департамент. Ваш департамент конкретно, ваш департамент. З нуля сіли, написали скільки проєктів. Да, на донорські програми і на ДФРР. Ще раз зауважу, що ми почали працювати 3 місяці назад. В процесі розроблення є зараз ті проєкти, я не буду називати, тому що вони ще не написані до кінця, але ми активно цим займаємося. Ну, скільки проєктів? І якого напрямку? От можете сказати? Да. Як вони узгоджуються з планом заходів з реалізації регіональної стратегії? Чи вони відповідають цьому плану чи ні? Звичайно. Один проєкт пов'язаний із будівництвом впровадження в світі природного заводу. За місяць він буде вже готовий повністю. Це подобається. Це до кого проєкт цей по сміттю? Проєкт і скільки грошей? Проєкт написаний, а залучення механізмів реалізації його буде і декілька. Якщо нам не вдасться за рахунок ДФРР, то ми будемо застосовувати механізм реалізації через міжнародну технічну допомогу. Добре, так. Дякую. Ще у нас буде хороший прийдемо зараз, якого нас хотів би ще додати. З центром розвитком місцевого самоврядування під чітким керівництвом заступника керуючого голови адміністрації. Дуже чудово. Це зараз ще було питання нам, щоб запрацювали з нормальною агенцією регіонального розвитку. Ну, поки що там, можливо, поінформовані. Ну, я сподіваюся, що ви надихнетесь трішки прикладом Черкас в тому плані, що це вам в допомогу, а не абсолютно, що вони дублюють ваші функції. От я хочу, щоб просто ви почули пана Сергія, що він вам сказав, що це не дубляж, це в допомогу вам. Дякую.